Кілька років тому 10-та школа стала зоною конфлікту. Орендар прямо на її подвір'ї збирався звести багатоповерхівку. Тоді, у травні 2018-го, батьки і керівництво школи дізналися, що 30% території закладу вже не належить. Відтоді разом з прокуратурою домагалися у судах правди. Першу перемогу святкували 11 лютого цього року. Суд повернув школі землю і зобов'язав міськраду виділити кошти на її оформлення. А за кілька днів пройшло інше засідання щодо повернення школі права власності на трудові майстерні. Знаходили змогу для того, щоб в самій будівлі школи організувати навчання, трудове навчання, але матеріальна база для цього не відповідає вимогам сьогоднішнім для кабінету трудового навчання. Тому наполягаємо, щоб ця будівля була повернена школі. На суді директорка наголосила, у їхній школі навчаються 15 діток з особливими потребами. Для них трудове навчання чи не єдина можливість соціалізуватися та хоч мінімально підготуватися до дорослого життя. Та й для інших учнів ці заняття не зайві. Тому просила суддів задовольнити їхню апеляційну скаргу на рішення 2009 року. За ним майстерні передали фірмі «Промпоставка А». Скажу, що в даному випадку матеріали справи відсутні, докази, які були покладені в основу прийнятого рішення, у прокурора і у закладу відсутня можливість надати на них заперечення. Я вважаю, що апеляційна скарга не підтримує задоволення. Суд вислухав аргументи сторін, вивчив документи і став на бік навчального закладу. Колегія суддів скасувала рішення 2009 року і повернула майстерні 10-й школі. Вікторія, мама семикласниці Мілани, радіє. Каже, добре, що повернеться трудове навчання. Воно не завадить сьогодні і дівчатам. Навіть доньки теж хочуть взяти молоток у руки та забити цвях в якусь полицю або зробити якусь рамочку. Оскільки це для кожного в нашій країні повинно бути. Так як хлопці в нас зараз вишивають, вони не можуть робити табуретки, а лише крестиком-ноликом. Чи оскаржуватиме фірма «Промпоставка А» рішення апеляційного господарського суду – невідомо. Їхня представниця від коментарів відмовилася. Альона Вєтрова, Олександр Вернігоров, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».